I'm calling. Maybe I'm selfish. Всім добрий день! Ви на каналі Вязання як хобі. Мене звати Олена. На своєму каналі я нікого нічого не повчаю і не навчаю. Я тільки показую, що я зв'язала, та розповідаю, як приблизно я це зробила. Сьогодні я хочу вам показати чоловічий светр, зв'язаний в стилі patchwork, та розповісти, як я його зв'язала. Цей светр я зв'язала дуже-дуже давно. Мені здається, що йому вже років 17, якщо не більше. Зв'язала я йому своєму чоловікові на розмір 50-52. Я б ніколи сама не сподвинулася таке зробити, але мій чоловік побачив в якомусь журналі фотографію відомого актора Армена Джигарханяна в светрі, зв'язаному в стилі patchwork. Але там фото було тільки верхня частина, ось до сих пір. І у нього був светр в синіх кольорах. Чоловіку дуже сподобалася ця ідея, і він умовив мене зв'язати йому такий же светр. Ми пішли на ринок, і він сам вибирав кольори. Він вибрав світлі кольори. Пряжа напіввовна. Вона продавалася на той час в мотках по 50 грамів, але вони були змотані, може хтось пам'ятає, не так, як зараз кульками змотують, а як циліндрики. Коли я буду показувати виворітну сторону цього светра, там у мене є залишки ниток. Коли я переходила з кольора на колір, я залишала ось тут таку протяжку, і я покажу, як виглядали ці нитки. Светр зв'язаний в дві нитки. Він дуже товстий, він дуже теплий і дуже важкий. На нього пішло більше кілограма. Я ходила ще, докупала, пам'ятаю точно, що я ще докупала нитки, і на нього пішло більше кілограма. Він дуже важкий. Дуже легко переться в пральній машині на делікатному режимі. Нічого з ним за стільки років не сталося. Він навіть ніде не закошлачився. Немає ніяких кошлаків ні по бокам, ніде. Тільки в одному місці, я потім покажу де. Цей светр мій чоловік носив дуже довго, але в один момент він сказав, що йому дуже в ньому жарко, дуже незручно, і він перестав його носити. Декілька років светр лежав, і зараз я його віддала синові, і син носить його залюбки. Багато разів светр прався, нагадаю, нічого з ним не зробилося. Дуже якісна нитка. Так, ще один момент. Коли чоловіку стало в ньому жарко, він почав мене умовляти, щоб я розрізала по центру це полотно і вставила йому змійку до самого кінця. Тобто, щоб я зробила з цього светра кофту. Так йому було б зручніше. Я не уявляю, як це можна зробити, та й взагалі мені дуже шкода мого труда. Я не стала цього робити, і зараз він мене умовляє зв'язати йому кофту, але щоб вона була тепленька і тоненька, не така товста і не така гаряча. Ну що ж, буду в'язати. Ну, а зараз більш детальніше про цей светр. По фотографії нічого було, ну, неможливо було зрозуміти, як в'яжеться, які там нижчі переходи, який візерунок, взагалі нічого. Тому я почала вигадувати сама. Взяла аркуш паперу і почала малювати. Ми взяли три кольори, і я вибрала для цього светра три основні в'язки. Лісова гладь, мілкий рис і ось такий рис,
де через ряд ми міняємо петлі. Не в кожному ряду, а через ряд, здається. Намалювала малюнок і почала в'язати. На яких спицях я в'язала, я не пам'ятаю. У мене тоді вибору багато не було. У мене був набір спиць з трьох пар. І ще купувала я його при Радянському Союзі. Там були спиці номер 2, 2,5 та 3. Здається, я в'язала на номери 3. Бо дуже товста получалась нитка в дві ниті. Внизу, понизу я набрала 80 петель на резинку один на один, прив'язала 4 см резинкою, додала 10 петель. Всього на полотні 90 петель, як напереді, так і на спині. І почала вив'язувати візерунки, ось ці фрагменти. Зробила пройму пройму. Я вираховувала вже зараз по петлях. Вони досить великі, ці петлі, можна порахувати, ну приблизно. Пройма 2, закрила 2 петлі і 1-1. Два рази по одному, по одній петлі. Вона не дуже глибока. Я глибоко і не хотіла робити, бо мені потрібно було, щоб плече було трохи спущене. І прив'язала рівно до того моменту, як мені треба було робити скос плеча. Висота, загальна висота пройми 25 сантиметрів. Досить глибока. Скос плеча я роблю завжди і раніше робила. Тут теж можна бачити, що є скос плеча. До ось цього моменту, коли мені треба було робити горловину, виріз на горловину, я прив'язала всього ось до сюди, від самого низу 48 сантиметрів. У мене так вийшло, 48 сантиметрів. Це полотно, це центр. Закрила з одного боку 10 петель, з іншого боку 10 петель. І далі почала в'язати рівно вгору. Ось тут це вже під час носіння, ось так воно вигнулося. Але я тут подивилася по візерунку, я нічого не убавляла. Окремо виріз не робила. Я прив'язала рівно вгору 20 см. Від цього моменту рівно вгору до найвищої точки плеча рівно 20 см. Ось ця висота. Тут так само. Виріз я зробила по спині. Так, бачно. Угу. По спині я роблю виріз горловини обов'язково. Тут я чогось вирішила, що він не потрібен. Не знаю, чого я так вирішила. Коли я його зв'язала, мені він показався, здався дуже блідим. Дуже блідим, дуже невиразним. Я думала, що з ним робити. І вирішила, що всі елементи різнокольорові я оброблю ось таким швом. Взяла темну нитку, це темно-коричнева нитка, і пройшла просто голкою ось таким швом. Навіть там, де шви полотна, де полотно зшивалося побічним швам, я теж, там, де стики кольорів ідуть, я теж обробила ось темною ниткою. На плечах так само, там, де стики кольорів, у мене по плечах там стики кольорів, я теж обробила горловину, теж всю обшила темною ниткою, і резинку так само, і резинку так само. По горловині я набрала ось на цю частину петлі з кромочних і прив'язала резинкою 2 на 2 з одного боку і з іншого боку. Закрила звичайним закриттям.
Мабуть, зараз я б так не робила. Тут треба було зробити щось красивіше. Мабуть, я би зараз зв'язала декілька рядочків полої резинки, щоб воно не було ось такої товщини і такої косички ось тут. Ну, тоді, мабуть, не здогадалася. Не знаю, не була я така, мабуть, в'язальщиця ще на той час. Потім набрала по колу з кромочних для стійки петлі і зв'язала стійку. Стійка подвійна. Зв'язала я її в висоту 17 см повністю, загнула, закрила еластичним закриттям. Еластичне закриття і підшила. Чому закрила, не пам'ятаю. На той час я вже вміла робити кітльовку, знала, що це таке, як воно робиться, але чогось не зробила. Не уявляю, чого я не зробила. Зате змійку з виворітної сторони я обробила ось такими планками, я її закрила. Я розуміла, що чоловік буде розтібати цей светр, і щоб виглядала змійка з виворітної сторони досить прилично, я зв'язала дві такі бічки і прикітлювала. Ось тут прикітлювала. А з іншого боку акуратненько підшила. Змійку вшивала звичайними катушечними нитками, щоб не було зайвої товщини, бо светр і так досить цупкий і досить товстий. Тому вшивала її звичайними катушечними нитками. Рукава зшивні. Зшивала рукава і бічні сторони вертикальним трикотажним швом. Рукава у мене зв'язані зеркально. Лівий і правий рукав, вони однакові по кольорам, по розрахунку петель. Єдине, що я зробила на правому рукаві, ось тут, де вже окат, ось цю частину я зв'язала, взяла зелену пряжу тільки для того, щоб не було злиття сірого з сірим. Ось цей клаптик я зв'язала зеленими нитками. Все інше повністю однаково. Ось лівий рукав. В лівому рукаві такого немає. Так, бо тут немає збігу кольорів. Збіг кольорів тут у мене на спині, але я чогось так і залишила. Ну, не пам'ятаю чого. Можна було і тут ставити ззаду зелений колір. Ну, не вставила. Вирішила, що попереду це буде на одному рукаві, мабуть, краще. Шви зараз виверну по плечам. Я зшивала раніше, ну, не вміла, мабуть, так робити. Не зшивала я плечі цим гачком. Я зшивала, закривала петлі і зшивала швом назад голка. Ось можна бачити. Назад голка. Так само я і вшивала раніше рукава. Так само я вшивала раніше і рукава. Швом назад голка. Зараз я так не роблю. Я все роблю гачком. Так, і хотіла я показати нитку. Ось тут ми бачимо, там, де у мене перехід кольорів, я нитку не обрізала, щоб не було зайвих вузликів. Ось нитка,
Ось дві нитки можна бачити. Ось це, ось так вона виглядає в одну нитку. Ось так вона була змотана в моточках. Ось така нитка. Ось в дві нитки. Тут такий самий, така сама нитка. Ось це в одну. Ось це я в'язала в дві. Так, ось так виглядає спинка. Виворітна сторона спинки. Тут теж, так, от дуже довго залишила нитку. Не знаю, нічого з нею не роблю і нічого не трапляється взагалі. Ось так у мене вийшло. По спині. Спинка і перед зв'язані ідентично. Однаково, як я розраховувала і які кольори брала і візерунки наперед, такі ж самі кольори і візерунки, нічого не змінюючи, я брала і на спинку. Ось так виглядає спинка. Так, ось. Я накреслила схему цього светра на аркуші, підписала навіть скільки петель у мене на кожен фрагмент пішло. Підписала, скільки петель на кожен фрагмент. І ці фото, зробила фото, і рукава, і полотна основного. І ці фото обов'язково вставлю. Можливо, комусь знадобиться, користуйтеся. Так, що хотіла показати? Не де казала не закашлатися. Ось бачимо, це внутрішня сторона ось цієї стійки. Вона розпушилася в цьому місці і з іншого боку теж можна бачити, що розпушилася. Це від чоловічої щетини. Хто буде в'язати чоловікам ось такі стійки, такий комірець стійку, майте на увазі, що від чоловічої щетини воно може розпушитися. Ось такий ефект відбувається. Здається, все, що я хотіла розповісти про цей светр. Здається, все. Більш нічого такого цікавого сказати не можу. Кому сподобалася ця ідея, в'яжіть, беріть свої кольори, беріть свої візерунки, пряжу, звичайно, та робіть, творіть. Дякую всім за увагу. Бажаю всім миру, перемоги нашої. Бажаю всім міцного здоров'я, добра, злагоди. Будьте щасливі. Хай щастить.